І сьогодні зелене світло вакцині від Pfizer можуть надати США. Компанія пообіцяла почати транспортування свого препарату в клініки, щойно регулятор надасть на це дозвіл. Напередодні ж щеплення від американського фармгіганта схвалила Канада. Вакцинація у цій країні може розпочатися вже наступного тижня. Це критична віха у нашій боротьбі з COVID-19 і у наших зусиллях із забезпечення доступу до вакцини кожного громадянина. Канадці можуть бути впевнені у тому, що перевірка була ретельною, і вакцина дозволена тільки після того, як прискіпливе дослідження показало, препарат відповідає суворим стандартам Канади щодо безпеки, ефективності і якості.